А у Тинії сьогодні храмове свято у греко-католиків, але цьогорічне святкування Різдва Пречистої Богородиці є особливим для мешканців селища, адже це свято примирило і об'єднало у спільній літургії дві конфесії – православних і греко-католиків. Сама ж суть об'єднання у тому, що православні разом із своїм настоятелем урочистою колоною прийшли до церкви Різдва Пречистої Богородиці. Там їх зустрічали греко-католицькі віряни. Ми раді вітати вас у стіп нашого храму Різдва Пресвятої Богородиці і запросити вас на молитовну відправу з нагоди відпусту Різдва Пресвятої Богородиці. Сердечно просимо вас до нашого храму на молитву. Вітаю. Щиро дякую, отець Василь, ваші всі вірні. Ми з радістю, тому що народження Пресвятої Богородиці принесло у світ радість, Божу благодать, мир і злагоду. Хай ця злагода і мир панує у нас. Потім настоятелі двох церков разом провели святкову літургію. Як кажуть священнослужителі, таке примирення – добрий приклад для всієї України. Це додає такого стимулу об'єднавчого для всіх християн. І я думаю, що знизу від людей, від рядових священників, буде йти той об'єднавчий процес, щоб в Україні все-таки була одна церква. Життєвий шлях, він є невеликий, але в істинності ми повинні мати любов один до одного. До цього церкви разом із вірянами дещо ворогували між собою. Проте об'єднання для багатьох було довгоочікуваним. Перша спільна молитва двох конфесій відбулася ще минулого року на храмовому святі православних. Але теперішня зустріч має вже значно більші масштаби. Багато сили до примирення церковних громад доклав і отинійський селищний голова Богдан Тимчишин. Я завдякую отців, що прийшли на такі переговори і схотіли зрозуміти, тому що так вийшло, що одна родина ходить до однієї церкви, до другої. Але в цілому у нас це свято вдалось, і я би, наприклад, запропонував усім селам перейняти таку ініціативу, і щоб дійсно, якщо храмове свято в селі, чи Коляда, чи Великдень, щоб родини були в той день разом. Пречиста Богородиця об'єднала не тільки дві конфесії, дві церкви та двох священників. На літургії співали ще й два хори, а найголовніше – у єдиній щирій молитві об'єдналися всі мешканці Отинії. Багато років ми чекали цієї дні. Я думаю, що це значна подія в Отинії. Я думаю, що ми будемо прикладом і для других сіл. Я дуже з того задоволена, що ми з односельчанами одні під одним небом, під одним Богом ходимо. Я з того дуже радію. Прийшло об'єднання двох конфесій. І ми прийшли на спільну молитву, щоб разом помолитися. Дуже нам приємно, що поріднилися. Раніше у нас трошки було тертятики, а зараз поріднилися всі. І дуже приємно. Гордиться примиренням церков і уродженець Отинії нині депутат обласної ради Олександр Левицький. Те, що зроблено нашими найперше священниками, отцями деканами і однієї, і другої конфесії, те, що вони на це пішли, те, що вони схилили і зацікавили і привернули до цього свою пасту, своїх людей, те, що це було зроблено за ініціативою селищного голови, це є показник того, що Отинія може, розуміє і усвідомлює важливість єднання перед тими викликами, які є в нас, в релігії, у вірі в Бога, в поклонінні, в покаянні. Ми не повинні робити для себе якоїсь різниці, яка насправді об'єктивно не існує. І справді, Бог один і любить всіх людей порівну, незалежно від того, у якій ти конфесії. Доказом цьому і була спільна літургія греко-католицької і православної громад.